Вітаю на каналі Затишок. Смачної вам кави зранку. Пропоную швидкий обід, який не займе багато часу, а якщо зарані зробити заготовки в морозильну камеру, це ще швидше. Лениві пельмені. Швидкий варіант. Найперше просіємо муку. Весь рецепт буде в описі під відео. Далі додаємо 1 чайну ложку солі, 3 столових ложки олії і заливаємо це все 1 стаканом кипяченої води, щоб запарити тісто. Спочатку вимішуємо все ложечкою, а потім, коли тісто прохолоне, можна замісити руками. Тісто гарно замісилось, стало таким еластичним, кладемо його в кульочок і ложимо відпочивати на хвилин 20. А тим часом приготуємо начинку. В мене 600 г фаршу, я втерла 1 цибулину, 2 зубчики часнику і пів стакана води, сіль, перець за смаком. Все добре перемішати і начинка готова. Тісто відпочило, я розділяю його на 2 частини і 1 частину буду розкачувати. Багато муки тісто це не потребує. Чуть-чуть припилюю стіл і добресенько, гарно, тоненько розкачую. У мене вийшов ось такий пласт. Тоненьке, м'ягеньке тісто. Будемо зверху викладати фарш. Я робила 2 норми з тіста і в мене вийде 4 великих рулети. Викладаємо фарш по всій площині. Я розділила ці 600 г на 4 частини, тобто на 4 рулети. Повністю тільки залишаємо чуть-чуть з краю, щоб потім заліпити рулет. Край тіста змажу просто холодною водичкою, щоб тісто з'єдналося гарно. І обережно скручуємо рулет.
Буду нарізати шматочками десь приблизно 1,5 см. Кладу їх на рознос, застелений харчовою плівкою, і відправляти на заморозку в морозильну камеру. Сьогодні на обід використаю тільки один рознос, решту будуть в мене в запасі. Ще приготую зелений борщ, він в мене буде шпинату, нарізала картоплі, поставила і маю заморожене куряче філе, беру половинку, поріжу його, воно дуже гарно ріжеться, тоненько заморожене, і буде такий в мене швидкий обід. Філе розрізаю на менші шматочки, трошки його на пательні підсмажу, щоб зберегти сік всередині. Підстеляю під доску такий рушничок або серветочку кухонну, щоб доска не їздила. І відправляю м'ясо на сковорідку. І повторююся, якщо є заготовки в морозилці, готується дуже швидко м'ясо, заготовка якихось м'ясних страв, завжди маю заморожену моркву для зажарки, обід буде дуже швидкий. Я беру простий листковий шпинат заморожений. Перед приготуванням відкрила пакетик і викинула його в друшлачок, щоб він чуть-чуть розстав, а тепер розрізаю кухонними ножничками на менші шматочки. М'ясо обжарилося, закидаю його в каструльку до картоплі, шпинат. Потім готую зажарочку і все додаю разом, щоб варився борщик. Порізала чесничок і цибульку, достала заморожену моркву, легенько пережарю, щоб не дуже сильно, і так само добавлю до борщику. Додаю також лавровий листок, сіль, перець, приправи свої улюблені. Приготування борщу в мене зайняло десь приблизно годину часу. Це швидко, тому що м'ясо тут куряче філе і багато часу не займає. В кінці варіння промила добре яєчко і кладу всередину в борщ, щоб воно добре зварилося. Потім достану його, подрібню і назад кину в борщик. Переходжу до другої страви. Заморожена морква і маргарин, сковорідку, щоб протушкувати.
борщик додаю, в мене є ще така суха приправа, селера, морква і зелень. До тушкованої моркви додаю цибулька подрібнена, чесничок і нехай далі тушкується. Подрібнила яєчко в борщик, закидаю і в кінці ще додаю мороженої зелені. Він ще покипить хвилин 15 і борщик готовий. Залишаю його відпочивати і настоюватись. Також ще заодно розкидаю свої приправи по баночках, там де закінчилися. Перець дуже люблю з цитринкою. Протушились мої овочі, додам сіль, перець, червону паприку, можете додавати спеції, які ви любите. І буду викладати наверх м'ясні заморожені рулетики. Накладаю на зажарку щільно рулетики, потім додам томатної пасти, сметани, водички і тушкувати це все хвилин 20-30 до повної готовності. Ця страва виходить дуже ситна і смачна, тут м'ясо, тісто, овочі, повний гарнір. Ось такий в нас вийшов обід. Легкий, швидкий, смачний. Готуйте з любов'ю, готуйте для своїх рідненьких. А я чекаю вас у коментарях. Спробуйте, напишіть, чи сподобалась вам ця страва. До нових зустрічей, па-па!